У мережі ширяться випадки звільнення через відмову від вакцинації. Та чи законні такі дії роботодавця? Адже примусити людину вакцинуватися або звільнитися, начебто ніхто не має права. Поки держава тримає паузу, це є добровільне вакцинування. Але в разі, коли це набере статус обов'язковості, тоді такі засоби будуть виправдані і законні. Проте варто відрізняти обов'язкові щеплення від вакцини проти ковіду. Чинне законодавство України не передбачає підставу роботодавця примушувати працівників вакцинуватися. Треба розрізняти види вакцинації, оскільки закон визначає обов'язкову вакцинацію і не обов'язкову. Так, при ковіді, який є не обов'язковим, звільнення неможливе. Тобто будь-які засоби, примусові засоби є протиправні. Є інша ситуація, коли в державі визначені обов'язкова вакцинація. При тих випадках можливе в тому числі і звільнення, недопуск дітей на навчання. В тому числі ці випадки передбачені і неодноразово вже судом розглядалися, і суди вищої інстанції, в тому числі Європейський суд з прав людини, ставав на бік держави. Якщо у випадку, коли людина через стан здоров'я не може зробити те чи інше щеплення, вона має надати докази про такий факт, каже пан Павло. Якщо лікар встановить про те, що особа не може бути там вакцинована, то в законі, наприклад, якщо про освіту йде мова, гарантовано особі освіту, але нема обов'язку денної, наприклад, освіти. Особа може бути на дистанційному навчанні. Тобто законодавець дає таку можливість про те, що можуть бути при обов'язковості вакцинації, можуть бути застосовані певні заходи. Так? Оскільки це є метою суспільно і колективного імунітету. Та якщо ж все-таки ваш роботодавець погрожує звільненням або взагалі вже звільнив вас із роботи, варто знати, як відстоювати свої права. Якщо звільнення є з ініціативи роботодавця, це має бути зазначено в самому наказі або розпорядженні. І ці речі є, оскаржуються до суду. Особа, яка вважає, що її права порушені, повинна зібрати пакет документів необхідний і йти до суду доводити свою правоту. Якщо це звільнення було на підставі невакцинації ковіда, який є необов'язковим, то такі звільнення повинні в суді розглядати і визнавати незаконне, і поновлювати особу на займаній посаді, в тому числі виплачувати середній заробіток за весь час прогулу вимушено. Тож поки вакцинація не є обов'язковою в Україні, звільняти з роботи людей не мають права. А у випадку, якщо це відбулося, юристи радять звертатися до суду та відстоювати власні права.